Так зустрічали гостей вихованці Криворізького дитячого будинку-інтернату в Саксаганському районі. Для особливих мешканців цього закладу новорічні свята ще тривають. Мені подобається Дідусь Мороз, мені подобається Снігурочка, як хороводи під ёлочкою. З колядками і святковими віршами зустріли волонтерів у школі-інтернаті номер 9. Новий рік – казковий час, хай здивує щастя вас, рік добра і рік кохання. Тож приймайте привітання, будьте добрі та здорові, ми бажаємо любові, щастя, радості багато, щоб життя було як свято. Кожен такий візит для вихованців закладу – неабияка радість, адже такі свята створюють сімейну атмосферу і дарують дітям тільки позитивні емоції. Ми з задоволенням приймаємо будь-яку допомогу, яка є. А саме така допомога людей, які небайдужі до дітей, небайдужі до людей із обмеженими якимись можливостями. Взагалі це, мабуть, подарунок долі для нашого міста, для України. Вже третій рік поспіль Координаційний центр допомоги воїнам АТО і членам їх родин організовує благодійні візити до дітей з особливими потребами. Частинку тепла, солодкі подарунки та теплі речі 15 січня від волонтерів отримали вихованці 3 закладів. Це солодкі подарунки, це іграшки, це деякі речі. Все, що ми мали змогу, ми зібрали сьогодні, щоб привітати цих бездомних діток, дітей-інвалідів. Я думаю, це дуже важливо – надати їм тепло, увагу, якісь подарунки. І це радість. Хоча офіційно новорічні свята вже завершились, проте волонтери обіцяють радувати малечу і в подальшому. Нагадаю, напередодні члени громадського об'єднання «Живи серцем» відвідали будинки милосердя та порадували їх літніх вихованців. Михайло Ротар, Роман Кравченко, Перший міський.